Пам'яті вояків, які поклали своє життя за батьківщину, роки Другої світової війни на Львівщині вшанували загиблих у Бродівському оточенні. На горі Жбир, де розташований меморіал військовим 1-ї української дивізії Галичина Української національної армії, що неподалік села Ясенів, відбулась екуменічна панахида та скорботне віче. Тим часом на Золочівщині перепоховали останки воїнів Галичини. Нагадаю, розгром 13-го корпусу німців у 44-му році створив 1-му українському фронту радянських військ сприятливі умови для наступу на Львів. Але Бродівська битва зіграла неоцінену роль для збереження самого Львова. За час протистояння німецькі частини залишили місто, і боїв у Львові майже не було. Після цього частина дивізійників Галичини поповнила ряди УПА, яка вела бойові дії на два фронти – проти німецьких і проти радянських військ.